Це журналісти. А ось це 2017 курсантів Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. А це сам начальник генштабу. Як снігова куля обростає цей флешмоб новими учасниками. В різних куточках Житомира та в різний час чоловіки та жінки віджималися, аби показати те, що пам'ятають про тих людей, які захищають батьківщину. Підтримали флешмоб і офіцери в командуванні ВДВ. 10, 10, 11. І ми не віджимаємося заради віджимань. Такі речі вони об'єднують. Об'єднують і тим більше дають зрозуміти хлопцям, які вже повернулися звідти, які ще знаходяться там, те, що люди про них пам'ятають. 22 Push-Up Challenge, започаткований у 2016 році в США, який набув значної популярності в різних країнах світу, в тому числі і в Україні. Має на меті підтримати учасників бойових дій з посттравматичним синдромом. Сьогодні ми вже є свідками наслідків цієї війни, коли люди просто фізично, психологічно не можуть знайти себе в суспільстві після тих трагічних подій, які є на сході України. Багато хто з них відчує, їм треба допомогти психологічно інколи. Цими вихідними декілька десятків житомирян зібралися на Майдані Корольова, аби віджатися свої 22 рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Учасники флешмобу кажуть, що таким чином показують свою шану військовим, які захищали та зараз захищають незалежність України. Всі свідомі громадяни цієї держави не повинні, по-перше, забувати про тих, хто зараз на сході. А по-друге, таким чином до певної міри віддати ту шану і ту вдячність, яку звичайні житомиряни відчувають перед тими хлопцями, які зараз на війні. Орес, слава Україні! Героям слава! Олександр Рубан, Костянтин Касьян, телеканал СК1.